Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні хочемо розповісти вам про комплект переобладнання КРН. Ну і не тільки КРН, тобто будь-який просипний культиватор, але заточений комплект саме під КРН. Що він складається? Перш за все він складається з рами. Ось так воно виглядить. Є кронштейни кріплення. Кріпиться він за допомогою стремянок. Тобто, в принципі, переріз рами. Тобто, є дуже велика варіація за рахунок таких отворів. Тому що ми знаємо, що є різні КРН з різним перетином рам. Так, це все, що стосувалось рами. Бак кріпиться таким чином. Вставляється в нішу і кріпиться. Так, бак. Бак компанія Укрхімпласт виготовляє. Досить відома. 600 літрів. І є такий умивальничок 10-літровий додатковий. Що було нами зроблено? Нами було встановлено цей бак. Кришка італійської фірми Арак. Якби в ній стоїть клапан в цій кришці. Сітка стоїть. Так. Далі що? У нас іде забор, тобто вхід з краном. Все це виходить на фільтр грубої очистки. Так, з фільтра грубої очистки іде у нас на насоси. Насоси Gremco, американська компанія. Продуктивністю він 20 літрів на хвилину. Споживає 19 ампер максимально. 12-вольтовий. Ще особливості насоса. Стійкий до касу, тобто агресивних середовищ. І в ньому вбудований байпас, тобто якщо буде перекрито, не буде виходу і він буде працювати при цьому, то коли він досягне тиску 60 PSI, ну все що більше 60 PSI, тобто 4,1 бар, він вимкнеться просто. По насосу на КРН 5,6 метрів він видає наступні можливі норми максимальні. При швидкості 8 км на годину він видає 190 літрів на гектар, а при швидкості 10 км 152 літри на гектар, тобто 150. В принципі цього достатньо, якщо комусь недостатньо цього буде, є більш продуктивні насоси, які можуть видавати більші норми, але в принципі я думаю, що 150 літрів на гектар більш ніж достатньо при 10 кілометрах. Що теж малоймовірно, що на КРН хтось 10 кілометрів буде їздити. Ну, якось так. Далі у нас із насоса вихід іде на систему. В даному випадку у нас є два варіанти. Два варіанти комплектів на КРН, механічний і автоматичний. В даному випадку це автоматичний. Що таке автоматичний? Це тобто нормою виливу керує комп'ютер. Ви на ньому задаєте, яку ви хочете норму, і він керує. Що у нас тут стоїть? У нас тут стоїть редукційний клапан. Ми можемо регулювати тиск за допомогою нього. Ось який нам потрібний або не потрібний.
Потім після редукційного клапана у нас витратомір йде. Raven компанія теж досить відома. Якби на обладнання її стоїть на таких опріскочах кейс. Міллер, Нітро, він же не Холланд, Харді і так далі. Далі в нас йде регулюючий клапан, який безпосередньо регулює норму. Тобто він або закривається, або відкривається. Тобто в нього одна функція. Ну, переріз збільшується, зменшується. Відповідно, норма збільшується або зменшується. Після нього йде секційний клапан, який виконує функцію крана. Він або закритий, або відкритий. Відповідно, якщо відкритий, у нас йде поток на робочі органи, якщо закритий, не йде. Після секційного клапана виходить у нас на фільтр тонкої очистки, який тут встановлено. І йде на розподільник. Тобто з розподільника все це йде. Опять-таки є опція для того, щоб контрольно візуальний контроль виливу по кожному робочому органу. Це ротаметри. Тобто, відповідно, тут є шарики. Вони, коли є поток, тримають однаковий рівень. Якщо якийсь робочий орган запивається, шарик падає. І таким чином ми можемо контролювати рівномірність розподілу потоку і забитий чи не забитий орган. Після ротаметрів з лівої і з правої сторони в нас форсунки. Тобто по 4 з кожної сторони. Форсунки виконують роль відсікача, тобто, щоб коли вимкнеться клапан і далі не продовжувалось рідке добре виливатися, у нас вони відсікають при певному тиску. Плюс тут шайби в них стоять. Ну і далі все це вже під'єднується до робочого органу. По робочому органу на КРН ми також продаємо робочі органи. Зараз окремо вам зніму відео по робочих органах. Так. Плюс є заправка. Тобто двохдюймова заправка через хамлок. Так, це все, що стосується комплекту автоматичної системи внесення. Зараз знімемо по долотах маленьке коротеньке відео, щоб було зрозуміло. І так, що стосується долот для внесення на КРН, вони мають спеціалізоване кріплення, абсолютно ідентичне. Стає на місце КРНівського долота. Єдина різниця, вони набагато вужчі, 14 мм. Наплавка зносостійка. Вона також і на трубці знаходиться. Трубка захищена. Тобто вона не забивається. Ось так це все виглядає. Трубка з нержавійки. Відповідно, у нас звідси, із форсунки, шланга виходить на робочий орган. Ну і так все виходить, працює. Ну, на відео ми вам зараз покажемо, як це відбувається в наших клієнтів. Все. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, будемо розповідати, знімати цікаві відео. Можемо проконсультувати, поспілкуватися. Пишіть, дзвоніть.